Дайте можливість братії монашествам і віруючим людям молитись, жити. Повірте, ми не вороги. If someone wants to come here and beat us, we aren't afraid of anybody. Нас більше 200 чоловік, тільки браті з послушниками. Сьогодні тут знаходиться центр управління Української Православної Церкви. Suntem acum în Sfânta Mănăstire Lavra Pecerska din Kiev, unde se află peste 160 de sfinte moaște. Această Sfântă Mănăstire vreau acum să o închidă. We did nothing against our church, nothing against our country. Ми молимось і просимо, щоб молитва ця ніколи не закінчувалась на цій Богом благословенній землі.